Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Доброго дня. Сьогодні нашим гостем є людина, яка хоч і не була безпосереднім свідком репресій 20-30-х років в Україні, проте детально займається науковим дослідженням цього питання. У нас в гостях Ігор Ніколаєв, доктор історичних наук, завідувач кафедри філософії освіти, теорії та методики суспільствознавчих дисциплін Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти, а також дослідник Миколаївського обласного центру пошукових досліджень. Ігор Євгенович, доброго дня. Доброго дня. Я, як є викладачем у школі і викладаю історію, хочу від себе так от почати з того, що мені дійсно приємно, що зараз у наших підручниках історії з'явився уже детальний акцент саме на терор, великий терор, на репресії 20-х, а саме 30-х років у нас на території України. На жаль, коли ще я навчався у школі, ми так детально це питання в школі не розглядали, проте зараз я вже зі своїми учнями це саме підлаштовую під це і програму, і вважаю, що на це дійсно слід звертати увагу. Скажіть, будь ласка, чим займається саме ваш центр, які напрямки роботи ви ставите у свої, і які у вас є наразі здобутки? Так, дякую за питання. Наш центр займається, перш за все, це науково-пошукова робота. У нас є ряд видань, ряд таких фундаментальних видань, які видає наш центр. Це і пам'яті воїнів АТО, і також це присвячене Другій світовій війні, але, мабуть, таки центральне видання, взагалі, да, це, мабуть, таки стержень нашої роботи, це книга, наукова документальна серія книг «Реабілітованої історії Миколаївська область». Зараз вже нами випущена 8-ма книга. Скажіть, будь ласка, скільки співпрацівників у вас залучено до роботи саме в центрі, скільки дослідників займаються і по яким конкретно напрямках? Тому що тема великого терору – це дійсно здоровий напрям, і от саме цікаво, хто яким займається напрямком. Я навіть більше хочу сказати, що там не тільки йде у нас великий терор. Наприклад, третя книга у нас була присвячена репресіям вже середини 50-х, 80-х років, тобто дисидентський рух і все, що з ним пов'язано. Крім того, у нас, знову ж таки, великий терор – це 36-38, але у нас дуже багато присвячено 20-м рокам. Також у нас певна кількість інформації, достатньо така серйозна кількість інформації присвячена повоєнним подіям, другій половині 40-х років. Ну а скільки у нас працює, тут ну, хочу сказати, що достатньо велика кількість дослідників, і це не тільки з Миколаєва, а також і закордонних дослідників, і також дослідники з Харкова, Києва, провідні дослідники, науковці України. Вони також приймають участь у написанні нашої серії книг. Розумію. Скажіть, будь ласка, взагалі, явище репресій – це є явищем тоталітарних держав? Чи це може бути і також в демократичних суспільствах? В певній мірі каральні функції, вони присутні в будь-якій владі. Да? Але тут треба, знову ж таки, казати, да? Чим репресії – пояснюється від правопорядку, да, від дотримання правопорядку. Тому що репресії, по-перше, тут робиться головний ухил на те, що це політичні репресії. Да. Ось, наприклад, стаття, по якій ну, безпосередньо і репресовували людей, да, це 58 стаття Карного кодексу Російської Федерації, який відповідала 54 стаття Карного кодексу Української Радянської Республіки. Да. Це була безпосередня стаття, яка передбачала якраз якраз покарання за політичні злочини. Тому тут ми можемо казати, що це і репресії. Але, звичайно, в першу чергу репресії, вони присутні і є ототожненням тоталітарного режиму чи режимів. За період, власне, самого великого терору, це масштабної кампанії масових репресій громадян, що була розгорнута в СРСР у 1937-1938 роках з ініціативи генерального секретаря ЦК ВКПБ Йосипа Сталіна, була основною метою, як говорять, реальних і потенційних політичних опонентів залякування населення, і найбільше воно припало саме на верстви населення, такі як інтелігенція. Скажіть, хто саме з інтелігенції постраждав в першу чергу? Ви Миколаївщину маєте на увазі? Давайте спочатку ми зупинимося на Україні в цілому і на Миколаївщині також. Ну, скоріше за все, якщо ви окремлюєте верстви, це, мабуть, таки педагогічна інтелігенція, знову ж таки, це науково-викладацький склад, це освітяни. Потім, якщо ми беремо Миколаїв, то тут
мабуть, таки найбільший відсоток, це стосовно Миколаєва, це інженерно-технічна інтелігенція. Інженери, підприємства, ось цей прошарок населення. Далі йде, знову ж таки, це освітянська інтелігенція, науково-педагогічна інтелігенція, це другий прошарок. Ну а потім третій, якщо брати, це знову ж таки, це національні операції НКВС, польсько-німецька операція, коли ось під кат репресій підпадали ці згідно національності ці верстви населення. Але все ж таки тут казати, хто більше, хто менше, я думаю, що все-таки не слід. Тому що кожне людське життя, воно конкретно, воно є безцінним. Чим були мотивовані репресії? Тому що ми знаємо, були і є найбільше випадків, що ці репресії взагалі проводились без судових справ, тобто відразу проводились уже в дію. Чим мотивувала влада свої дії? По-перше, що тут хотілося сказати, що про судові справи. Якщо ми беремо великий терор, там з'явилось таке явище, яке не мало до цього аналогів у юриспруденції, це трійки. Вони з'явилися у 37-му році та були скасовані наприкінці великого терору, це у листопаді 38-го року. Поясніть трійки, більш детально, що таке трійки? Трійка, вона, це три особи. Головою трійки був начальник обласного, краєвого або районного, ну, як найчастіше це або краєвий, або обласний відділ НКВС. Потім другою особою це був прокурор, третьою особою це був секретар. І яким чином це відбувалося, чому, як ви, да, оце, ви цифри наводите, да, чому взагалі великий терор, така масова кількість населення, да, які підпали під репресії. Да? Тому що справа яким чином розвивалася, да? Наприклад, затримується певний громадянин. Протягом десь, ну швидко тоді, справи розслідувались працівниками НКВС, протягом місяця вже слідчий НКВС, він робить обвинувачений вирок. Після цього ця справа передається на розгляд трійки. Трійка, вона цю справу розглядала протягом 10-15 хвилин. Тобто виходило так, що права на перегляд справи не було, і адвоката також не було. Тобто ось 10 хвилин, справу подивилися, і на розгляд трійки або тобі дають 5 років, або 8, або 10, ну а після 10 років це вже вища міра соціального захисту розстріл. Тобто можна сказати, що взагалі ніякої способу апеляції, захисту своїх інтересів, якщо як інституту адвокатури, в принципі, не було, то взагалі людина, яка підпадає під підозру, на ній вже ставиться тавро? Ну, тавро, я можу так сказати, що я достатньо велику кількість прав вивчив за якраз за цей період великого терору. І ось у багатьох випадках, наприклад, людину заарештовує, да, ну, скажімо, наприкінці травня, а вже на початку липня вже є вирок трійки про те, що постанова трійки, і що там було, або розстріл, або 10 років таборів, або 8, воно проведено в дію. Тобто це максимально стислий термін був. Взагалі від арешту спочатку, да, від того, як людина переходить до категорії підозрюваних, до того, як їй виноситься обвинувачувальний вирок, і після цього засідання трійки, це все дуже швидко йшло. Тому тут я ж кажу, що 2 місяці вони повністю змінювали людське життя. Що з майном особи ставало, яка підпадала під підозру і які виносився вирок, і, власне, з рідними цих людей ставалось? Вони також підпадали тепер, і на них відображався цей вирок на їхнього родича? Чи все ж таки тут були якісь механізми захисту їхнього? Ну, я скажу так, що перше, що майно, як правило, воно конфісковувалося. Це було, знову ж таки, в вироках. Це багато є, знову ж таки, текстовки вироків, що отримує людина стільки та стільки років таборів з конфіскацією особистого майна. Потім друге, да, існував такий термін, як член родини ворога народу. Здебільшого, це жінки, дружини, вони підпадали також під репресії. Як правило, їм 5 років, приблизно так вони давалися, отримували 5 років. Далі діти. Якщо до 15 років, то ці діти підпадали і потрапляли до інтернатів, до спеціальних інтернатів. Якщо вже було більше 15 років у дітей, то їх справи вирішувалися, їх доля вирішувалася у індивідуальному порядку. Тобто соціальної реабілітації, як правило, таких людей не було? Ну, звичайно, важко було. Лиш, і уявіть, взагалі, це ж і ти ходиш з тавром, член родини ворога народу, і знову ж таки тут приємного мало. Я навіть не кажу, що це коли навіть коли тебе не заарештовують.
Я згадав просто це питання, тому що взагалі в цей період, за оцінками і за мемуарами людей, які були свідками цього часу, терор у масовій свідомості населення були позначені взагалі тотальним страхом і недовірою. І часто були випадки, коли відбувалися нічні арешти, підозри колег по роботі, друзів, родичів. І частіше всього були навіть доноси людей один на одного, так? І родичів навіть один на одного. Це дуже цікава тема і дуже дякую вам, що ви її торкнулися. Ну, мені хотілося сказати, що все-таки такий розмах репресій, він не був би можливим без цієї системи доносництва. І я знову ж таки дуже багато взагалі я і доносів цих читав. Це знову ж таки, це і заздрощі по роботі, і все інше. Да, там, що там може бути, якісь особистісні фактори. І от що мені цікаво, знову ж таки, який момент був цікавий. Ось я передивлявся справи вже періоду Другої світової війни, німецької окупації. Так от ті, наприклад, хто писав доноси у 37-му році і був таким палким, да, комуністом на словах, захисником, вони так само писали доноси в гестапо. Знову ж таки, на своїх сусідів, що хтось там євреїв переховував та все інше. Тому я ж кажу, що система доносництва, точніше, великий терор, він не був би можливим в такому розмаху без цієї самої системи доносництва. Чим це підкріплялось? Соціальним статусом людей, рівнем життя, взагалі доносництво, навіть на свого того ж самого родича? Ну, скажімо так, десь відсотків 15-20 цих доносів, що я читав, це все-таки були доноси, ну, скажімо так, ідеологічного плану. Це коли люди там дійсно там щось вірили, не вважали, що людина ось поступає невірно. Да? Але 80% це все-таки заздрощі. Ну, і заздрощі, і крім того, вибачте, ну, ви написали донос, да? Ви знову ж таки, скільки там, здається, у 36-му році, це Мікояну належить фраза, що у нас кожен трудівник в Радянському Союзі є співробітником НКВС. Тобто він казав, що, да, що майже мережа цих інформаторів НКВС, вона охоплює, ну, майже все суспільство. І тому, знову ж таки, і в цій ситуації хотілося якось виокремити. Плюс, знову ж таки, я ж кажу, що дуже багато особистих є. Наприклад, там хтось комусь по роботі щось не те зробив, хтось знову таке заздрощі, хтось там, наприклад, йому подобалась дівчина, а ця дівчина одружилася на іншому. І я кажу, що 80% доносів – це ось, мабуть, такий оцей ось особистісний фактор, який підкріплювався цією системою, да, шпигуноманії, яка була створена на той період. За різними оцінками істориків, за період Великого терору на території Української Радянської Соціалістичної Республіки було засуджено 198 тисяч 918 осіб, з яких близько третини було засуджено до розстрілу. Решту було відправлено до в'язниць та таборів. Тільки по Миколаївській області у 37-38 році було винесено 6300 вироків, з них до розстрілу більше 2 тисяч. Ну, що я хочу сказати на ці цифри. Загалом по Радянському Союзу є така статистика, що в період 36-38 року було винесено 1 400 000, близько 1 400 000 вироків, з яких 684 тисячі – це є вища міра покарання. Да? Що стосується Миколаївської області, ну, по-перше, хочу сказати, що дослідження в цьому напрямку тривають, і точної кількості репресованих саме з Миколаївської області, ми поки що не можемо з'ясувати, бо справи знаходяться і в Одеському архіві, і в Херсонському архіві, плюс багато засуджених, вони йшли колективною справою. Ну, тобто я хочу пояснити, що Миколаївська область, вона утворилася у 37-му році, да, наприклад. До цього ось справа розслідується десь по Одесі, да, там одна особа. До цієї справи притягнуто 10 осіб. Там три особи, з яких були мешканцями сучасної Миколаївської області. Звичайно, що вони пішли знову ж таки по Одеській, по Одещині. Тому я кажу, що взагалі точну кількість, ну, це достатньо важка робота, це робота, знову ж таки, це не майбутнє. А так, взагалі, що стосується репресій, то це, звичайно, дуже страшна цифра, тому що 200 тисяч вироків, да, які ви сказали, да, ну, я не знаю, коректно чи ні, але зараз ось дивіться, ми дивимося, да, ось коронавірус ситуація. Да. Кожного дня у нас зранку Міністерство охорони здоров'я України, да, дає цифри там 200, 400, 500, ну, в середньому 400, 500. Так от уявіть собі, що приблизно ідентична кількість людей кожного дня отримувала якраз такі розстрільні вироки. І при тому Україна в той же період, все-таки не треба забувати, що територіальні межі України, вони не були такими, як зараз. Це не було, знову ж таки, це Західної України не було, Закарпаття не було, Бессарабії не було, Буковини ще не було, Криму не було. Це зовсім інше в територіальному плані республіка. Тому я ж кажу, що це є достатньо і дуже великі, це і страшні цифри.
Із тих цифр, що ми сказали по Миколаївській області, скажіть, саме з нашого місцевого населення, які більше всього верстви підпадали в більшій мірі під ці підозри, під ці вироки, під ці розстріли? І хочу саме акцентувати увагу, ви сказали, що велика кількість була інженерного, під представників інженерів. Для мене цікавить, оскільки пролетаріат це був, по суті, таким лакмусовою частиною суспільства взагалі радянського. Чому саме ця частина, при тому ж, і підпадала під вироки і розстріли? Ну, я хочу сказати так, що, мабуть, така у нас специфіка міста. У нас дуже велика кількість підприємств була. І це також це спонукало до того, що саме інженерно-технічна інтелігенція, як, мабуть, таки, ну, найбільш вагомий відсоток, да, серед цієї інтелігенції, вона підпадала під репресії. Мабуть, таки тут цьому ця причина полягає. Да? Крім того, знову ж таки, представники пролетаріату, це прості робітники, вони також потрапляли під репресивний каток. Але здебільшого, як, наприклад, справи ці робилися, да? Ось, скажімо, якщо шаблон взяти, да, калька, робиться справа, це викриття там якоїсь троцькістської контрреволюційної організації на заводі, скажімо, «Дормашина». До цієї організації залучається відразу 5-8 інженерів. Потім вишукуються їх зв'язки з інженерами заводу імені 61-го комунара, скажімо, да, умовно. Вже група нараховує 15-18 осіб. І потім вже до цієї групи слідчим НКВС приєднуються десь 3-4 представники робітничого класу. І тому ось отак от виходило, і це вже достатньо серйозна група. Ну і крім інтелігенції, знову ж таки, інженерно-технічної інтелігенції, ще і достатньо постраждали освітяни Миколаївщини, тому що, наприклад, ось у 37-му році, 37-38-му, тут проходила гучна справа, це Українського національного центру. За нею було засуджено близько 50 осіб. І 80% засуджених – це якраз освітяни, педагоги різних навчальних закладів міста Миколаєва. І також там, знову ж таки, там жорстко, там більша частина їх отримала вищу міру покарання. І крім того, я ще раз хочу сказати, да, продовжуючи трошки цю тему, якщо навіть людина у 37-му році отримувала 5 років, то це зовсім не означало, що її пощастило. Тому що я багато справ бачив людей, да, які, наприклад, отримують у 37-му році 5 років. Їх термін ув'язнення закінчує в 42-му році. Да? Йде війна, нікого не відпускають. У 46-му році їх відпускають, але нікого не відпускали до Миколаєва, на спецпоселення відправляли. Там, ну, майже у всіх на спецпоселеннях, ну, знову ж таки, це Сибір, да, Казахстан, підприємство, де через 2 роки, знову ж таки, йде донос, і у 49-му році, як правило, 49-й, 50-й, 50-й, ну, там багато на волі вони навіть у таких умовах спецпоселення не знаходились, вони отримують ще 10-12 років. І вже потім, після смерті Сталіна, реабілітація, 54-й, 55-й рік, людина майже через 20 років, це без здоров'я, без нічого, вона отримує реабілітацію, да, і повертається до Миколаєва. Тому я ж кажу, навіть оце достатньо м'який вирок, да, 5 років там, він перетворювався на досить такі складні життєві випробування. Я так правильно розумію, якщо людину засудили по одній статті на 5 років, це не говорить про те, що її ще можуть додати і по інших статтях, той же цей вирок? Да, навіть не тільки додати. Навіть люди, які в 37-му році знаходились у таборах, да, у яких, наприклад, термін ув'язнення був 32-33 рік. Да? Да, наприклад, наш Лесь Курбас, да? Розстрільне відродження, да? Коли в 37-му році було розстріляно близько 100 представників української культури. У нього теж термін ув'язнення вже закінчувався, майже місяць там залишалося йому до звільнення. Але справу передивилися, його, знову ж таки, зробили звинуваченим по більш серйозній справі, і його було засуджено до вищої міри покарання. Тобто людина, крім того, що будемо говорити... Стаття залишалася. Ось стаття залишалася. 54-та, да, стаття. Вона залишалася. Але, знову ж таки, ця стаття, вона складалася з 14 підпунктів. І додавалося, да, наприклад, ну, що там, ще там, додавалося тероризм, да, там, чи там зрада батьківщині. Також, да, ось більш такі серйозні звинувачення. І людина, знову ж таки, навіть знаходячись в таборі, це ні про що не казало, що у неї там, це вже кінцевий вирок. В цьому випадку, який ви сказали з Лесем Курбасом, я можу зробити висновок, що крім того, що в першу чергу проводити засудження людей без суда – це вже порушення її прав і свобод, а якщо ще і після того, як вона відбула термін, і її ще додавати і вже присуджувати вищу міру, це вже, по суті, мені здається, вже перехід абсолютно всіх гуманних меж, яких, по суті, які є. Ну, мабуть, так і згода. Скажіть, будь ласка, от дуже цікавий факт, всі перші секретарі ЦК КПУ,
Комуністичної партії України систематично обирались членами ЦК КПРС, тобто Радянського Союзу, на відміну від перших секретарів ЦК Компартії інших республік. Сама КПУ сильно постраждала від сталінських чисток. За різними даними, на квітень 37-го року в КПУ було на обліку 296 тисяч 643 комуніста. І уже станом на січень 1938 року ця цифра збільшилася майже у півтори рази. Чому саме найближче, по суті, оточення, самі ж комуністичні працівники, самі комуністи, підпадали під такий сильний натиск з боку саме цих репресій? Ну, хотілося трошки продовжувати вашу тему, що в 17-му році політбюро більшовиків, воно нараховувало 6 осіб. З них у 38-му році живих залишалось лише дві особи. Це Йосип Сталін та Троцький, який знаходився у вигнанні. Ну чому? Ну, по-перше, тому що у комуністичній партії, да, точніше, Всесоюзній комуністичній партії більшовиків, існували різні течії. Хтось підтримував Троцького, тому що в нього достатньо впливові були позиції. Який в цей час був опонентом? Партії, звичайно, да, і в армії. Теж багато було його висуванців. Потім, знову ж таки, у 37-му році, да, відбулося 36-37 рік, це відбулося три московських процеси. Це над правим блоком, це Бухарін, да, потім, знову ж таки, Каменєв-Зіновів, над троцькістською опозицією. Знову ж таки, до цього процесу, в першу чергу, по ньому йшли якраз оці комуністи, і багато цих комуністів, вони мали по 20-30 років партійного стажу. Ну і ще хочу сказати, що у 34-му році, знову ж таки, була введена переатестація комуністів, скажімо, ну, висловлюючи сьогоднішніми термінами. І 18% вони не отримали, знову таки, назад свій білет ВКПБ. Тобто і здебільшого вони зовсім скоро вони підпадуть під репресії. Тому я ж кажу, що розумієте, ось є такий термін, да, ось, ну, демократія смерті. Да? Мабуть, таки в той проміжок часу, в чому була ще особливість, да? Що ніхто не міг себе почувати захищеним. Ось дивіться, якщо ми беремо Україну, у нас три наркоми НКВС, це перше Всеволод Балицький, потім Ізраїль Липлевський та Успенський. Ну, здається, да, взагалі, да, ну, самі проводять, да, куди вже казалося вище. Але всі три наркоми були розстріляні. Так само, як і в межах Радянського Союзу. Ягода, Єжов, вони також були розстріляні, хоча ми беремо. Да. І взагалі в Україні, якщо брати, да, то працівників НКВС у 38-39 році було 1100 осіб, близько 1100 осіб було, ну, репресовано, не знаю, як це коректно чи некоректно казати, да? Але ж, знову таки, вони по тій самій, да, антирадянській статті пішли і отримували або довготривалі строка терміну ув'язнення, або розстріл отримували. Тому я ж кажу, що ніхто не був застрахований в той період. Я просто веду до того, що виходить такий гіркий оксюморон. Люди, комуністи, які самі були залучені до будівництва великого комуністичного суспільства, вони ж самі потерпіли від репресивної машини. Навіть за оцінками істориків, на кінець уже терору, в 38-му році кількість членів КПУ складало всього лише 84 тисячі 499, коли на початок 37-му їх було 296 тисяч. Ну, тут не тільки, наприклад, да, це тому, що вони попали під терор, да, когось просто вилучали з партії. Звичайно, що, як правило, після того, як виключали з партії, звичайно, що, як правило, що йшов арест після цього, але когось не арештовували. Потім, знову ж таки, тут треба також враховувати той фактор, що значно посилила сама процедура цього вступу до партії. Треба було знову таки, і щоб за тебе хтось доручення якесь дав, там, да, все інше. Тому ось таким чином і репресії, і виключення з партії, да, і знову ж таки ускладнення самої процедури вступу до партії. Це все вплинуло на те, що кількість представників комуністичної партії, вона значно зменшилась. Хочу вам задати заключне запитання для вас, як для історика і дослідника. Скажіть, будь ласка, як зрадити, щоб таких терорів великих більше не ставалося? Чи це має бути вибудована спеціальна правоохоронна система? Чи це має бути політична воля недопущення таких гріхів самою владою? Як убезпечити населення від повторення таких катаклізмів? Не тільки, я говорю, в нашій державі, а взагалі в сучасних суспільствах.
Я так розумію, що розумієте, тут якихось стандартних рецептів, мабуть, таки не існує. І треба пам'ятати ще вислів, який до нас пішов з часів античності, що історія – це вчитель життя. І треба, мабуть, таки, да, ось вчитися, як би це банально не звучало, да, вчитися на гірких сторінках нашої історії, перш за все на гірких сторінках нашої історії, і не допускати по мірі можливості повторення цього у майбутньому. А тут хотілося сказати, що взагалі, чи буде повторення цього, чи не буде, це залежить від кожного з нас. Я вам дійсно дякую, дякую, Ігор Євгенович, за таку приємну бесіду і конструктивну. Дійсно, з вами повністю згоден, що треба вчитися на гірких сторінках нашої історії, аби не допустити таких речей у майбутньому. Нашим глядачам я хочу нагадати, що з нами був Ігор Ніколаєв, доктор історичних наук, завідувач кафедри філософії, освіти, теорії та методики суспільствознавчих дисциплін Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. Залишайтесь, будь ласка, з телеканалом «Март». На все добре.